Учні молодших класів під час повітряної тривоги в укритті. Сховище, яке облаштували у підвалі ліцею, торік у грудні вміщує півсотні осіб. Проводити навчання тут складно, адже бракує місця, розповідає вчителька початкових класів Юлія Топорко. Якби було ще одне укриття, і якби було так, як в інших школах є, що укриття поділені на блоки, тобто, що кожен клас хоча б відгороджений був один від одного, було б набагато легше і набагато краще. Ми могли б дітей розсаджувати і могли б разом із ними ось займатися. Побудувати це сховище вдалося завдяки залишкам освітньої субвенції, розповідає директорка ліцею Ірина Казначей. Зведення обійшлося в 400 тисяч гривень. На ті кошти було зроблено ремонт котельні шкільної і, зокрема, оце сховище. Зроблений туалет, два виходи наявних згідно норм. Укриття повністю робили, як бачите, із входом. Тут були, пробивалися двері, тому що двері були значно нижчі, ніж це по санітарних нормах. Зі своїм меншим сином в укритті перебуває Оксана Спасібіна. У мене двоє діток, одна дитина зараз тут в укритті зі мною, а інша дитина все-таки ходить в дитячий садочок в укритті, старша. То я все-таки переживаю за те, це ж дорога, і це не наскільки близько дітям йти. Сховище дитячого садка відвідують учні 5-11 класів. Туди йдуть щонайменше 15 хвилин, каже десятикласниця Ірина Сущенко. Це незручно, тому що, наприклад, ось як буде зима, то йти по холоду туди, діти будуть ще більше боліти, і це зовсім незручно. А як дощ, то ну, взагалі. Укриття, яке могло б містити середню, старшу школу та вчителів, а це 170 осіб, почала облаштовувати сільська рада, зазначає директорка ліцею. Площа цього укриття буде розрахована на 200 з лишнім квадратних метрів. Проте під санітарні споруди, туалет, умивальники, буде роздягалка дітям, то це якась частина відійде. Цьогоріч влітку будівельники вирили котлован, провели комунікації та на цьому роботи зупинилися, говорить завгосп ліцею Анатолій Деркач. Тільки пройшло вивезення ґрунту, а потрібно первим часом ось аварійна вибина дірка, яку треба в першу чергу заробити, і водопостачання. Зробити, провірити вже на носі утопітельний сезон. Мороз, вода, 5 градусів морозу і все, батареї, труби полопаються. Саме через ці незакриті комунікації хвилюються, пояснює заступниця голови батьківського комітету Наталія Васюра. Тому неодноразово зверталися до голови громади. Він також нам обіцяв, що бомбосховище ще в серпні, що бомбосховище почне робитися, там сказав, що будуть підрядники робити його, але ж зараз вони перенесли комунікації і навіть зараз, якщо почати, просто пройдуть труби, то в нас не можуть. Почнуться холоди, ми не можемо пройдуть систему, так, до того, що неправильно проварені труби, і він от нічого, він не каже. На будівництво сховища із місцевого бюджету спрямували 1 300 000 гривень, говорить голова Медведівської громади Андрій Іванченко. Нині чекають на доставку бетону. Не буду називати підприємця, є зі мною домовленість, що 25 кубів бетону він проплатить і робимо подушку і бетон, закриють бомбосховище, тобто зроблять вхід, поставлять двері, замурують. Якщо буде бетон, то я думаю, що за 2 місяці можна завершити усе. І документи готові підприємець, тому що зараз треба зробити документацію, щоб документація пройшла експертизу, потім цю документацію рахунки ми направляємо в казначейство, тобто робимо все згідно чину законодавства. Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.